І ми бачимо, коли народ ставав Божим народом, ми бачили, як являвся Бог в силі серед них. А давати завдання Богові, а сам пішов і плащаницю цілуєш, сповідаєш своїх два гріхи, потім відмолюєш, де там Христос? Який там Христос? Торгова марка, дорогою ціною викуплені. 1 Коринтян 7:23. Господь сплатив за вас високу ціну. Тож не ставайте рабами людей. Почуйте, хто зводить вас. Це попи, священники, парохи, отими хрещенням без віри, отими мощами зводять вас. Ви вірите в силу мощей, що їм наділена сила Божа. Отим іконам вірите. Це вони зводять вас, щоб ви не подивилися на рани Христа, на кров Христа. Багато ще чули, чуєте, ранами ми зцілені, ранами ми зцілені. А самі йдуть і знову шукають чудотворну іконку. Свічками освяченими тішиться. Стрітинська свічка. Самі не ставши світлом. А свічка згорить. І пустить в кінці такий запах. І згасне. Так згасне твоє життя. Ти згориш тут. Духовно. Я говорю про духовні речі. Але й тіло покине тебе, чи ти тіло покинеш. Якщо йдеш в Царство Боже, то ти тіло покинеш. А якщо йдеш в пекло, то тіло покине тебе. Тому що такий не хоче вмирати, боїться. А ми знаємо, куди йдемо. Адже ж Отець Небесний Духом Святим свідчить нашому Духові, що ми спасені. Але Ісус застерігає попів. Ні, не попів. Я би не сказав, а нас всіх. Оті мільярди людей, які все ж таки вірують в Ісуса Христа. Сьогодні, знаходячись в тюрмах, в релігійних тюрмах, і ми молимося за вас, як ота церква молилася за апостола Петра і Йоанна, і впали кандали. І я вірю, що кандали впадуть, тому що це слово, яке ми посилаємо, і має силу розбити в вашому серці ту всю лжерелігію. І той весь спротив, який ви сьогодні хочете являти. Больова точка парафії вам вже явно видна. Парафії – не Боже діло.